Відомо, що від якості харчування залежить стан здоров'я, настрій та спроможність використовувати власну енергію. Піклуючись про персонал Запорізької АЕС, який задіяний у роботах на блоці номер 3, керівництво Хмельницької АЕС та управління будівництва Запорізької АЕС організували харчування в обідню перерву безпосередньо на будівельному майданчику. Вагончик з необхідними робочими зонами та підведеними комунікаціями, вода і дезінфектори для рук, просторі намети – це локація, де енергетики можуть пообідати, перепочити та поспілкуватися. Приготуванням, доставкою та роздачею їжі опікуються працівниці цеху господарського забезпечення. Приготування всіх страв відбувається в їдальні номер 9 безпосередньо, яка знаходиться на майданчику, за допомогою транспортного засобу та відповідного посуду інвентаря доставляється сюди безпосередньо на майданчик, і нашим персоналом відбувається обслуговування. Якість харчування працівників на такому підприємстві, як атомна електростанція, має відповідати певним нормам і стандартам, яких тут ретельно дотримуються. Продукти свіжі, калорійні, а страви, за відгуками працівників, смачні. Працівники задоволені, і їжа смачна, і асортимент хороший. Ми всім задоволені. Щоденно працівники відділу лікувально-профілактичного харчування розробляють та узгоджують з керівництвом управління будівництва Запорізької АЕС меню на наступний день. Це дає змогу враховувати смаки та побажання персоналу. Є вільний вибір, декілька м'ясних страв, декілька рибних страв. Надаємо два гарніри на вибір, надаємо перше. Тобто людина підходить і вона має можливість вибрати. Завдяки допомозі працівників служби інформаційних технологій, які розробили відповідні програми, енергетики Запорізької АЕС також мають змогу отримувати молоко по картках. Для цього є спеціально відведений час, а розраховуватися за харчування можна готівкою та за допомогою банківського терміналу. Літній варіант організації харчування на будівельному майданчику третього енергоблока триватиме до холодів. З настанням осінньо-зимового періоду буде облаштована відповідна до пори року локація.